Дмитро Слободянюк, адвокат, керівник Миколаївської організації «Союз юристів України», юрист року Миколаївщини 2015. У 2018-му за заслуги нагороджений орденом 3-го ступеня. Переконаний, що інтелектуальна власність може не лише бути інструментом захисту, а і дати нові можливості її власнику. Доброго вам ранку! Добрий ранок. Сьогодні ми будемо з вами спілкуватися не про інтелектуальну власність, будемо з вами говорити про шлюбні контракти. Досить таки популярна тема, але не всі вірять, що вони чинні у нас безпосередньо в Україні. Чи можна таким чином себе там застерегти, наприклад, або тим самим, наприклад, при розірванні шлюбу бути більш спокійним? Ну, стосовно чинності на території України, положення щодо шлюбного контракту, вони передбачені Сімейним кодексом України, якому певна кількість статей безпосередньо присвячена всім нюансам щодо умов укладання, щодо умов змісту безпосередньо договору, а також щодо можливостей тих чи інших випадках його розірвати або припинити його дію. Можна спростувати? Спростувати можна, як і будь-який договір, якщо, наприклад, він був підписаний особою не в тому стані або в стані психологічного хвилювання, тобто його можна визнати недійсним. Також можна за взаємною згодою, потім, якщо подружжя, так, вони дійшли згоди, вони можуть його розірвати, і всі обов'язки, які були передбачені під час його дії, вони припиняються, і вони можуть жити собі надалі спокійно вже без шлюбного договору. Угу. Давайте зупинимося на питання, взагалі, що таке шлюбний договір, що таке шлюбний контракт? Угу. Ну, шлюбний договір – це, перш за все, документ, який є письмовим, обов'язково законодавством передбачено його нотаріальне посвідчення, тобто, якщо особи зацікавлені укласти між собою шлюбний договір, або можна його назвати і шлюбний контракт, це в цілому синоніми в даному випадку, вони звертаються до нотаріуса для того, щоб скласти цей документ, перш за все, тому що ніякого примірника в даному випадку не існує. Сторони повинні самі дійти щодо змісту його та обсягу тих чи інших обов'язків, які вони хочуть ньому передбачити. І вже нотаріус їм безпосередньо допомагає, або юрист, якщо в них є власний юрист, адвокат також може допомогти зі складенням цього документа, але в будь-якому випадку засвідчує підпис кожної зі сторони лише нотаріус. Що можна прописати в шлюбному контракті і, зокрема, що обов'язково має бути? Чи потрібно прописувати, хто має мити посуд, наприклад? Ну, ключове, що важливо сказати, що шлюбний контракт, він стосується лише майнових питань подружжя. Тобто, передбачення тих чи інших обов'язків, воно можливо, але воно не повинно порушувати немайнових прав подружжя. Тобто, неможливо встановити певних якихось обмежень щодо моїх власних інтересів, наприклад, або моїх поглядів, що я повинен їх змінити, або до мене будуть застосовані ті чи інші положення. Також не можна обмежувати людину щодо набуття такого статусу, як мати, батько, тобто факт народження дитини або ненародження дитини. Також і всі інші погляди. Тобто в цілому все це обмежується лише визначенням певних таких майнових питань, тобто режиму майна подружжя, що стосується майна, яке було набуте до шлюбу, яке буде набути під час шлюбу, тобто який правовий статус на нього буде розповсюджуватися. І в залежності від цього, маючи такі домовленості, закріплені в шлюбному контракті, під час розлучення можна буде набагато легше вирішити це все. Чи не означає це, що коли тобі людина пропонує, наприклад, оформити такий договір, що вона вже розраховує на те, що рано чи пізно у вас буде розлучення? Знаєте, це певний такий психологічний аспект, тут, мабуть, краще питати у психологів, але я вважаю, що ні, оскільки це нормальна така практика для світу, для країн Європи, для Америки. Це, мабуть, пов'язано, перш за все, з нашим менталітетом, що ми ще не перейшли на такий рівень сучасності саме в цих поглядах. Я вважаю, що навпаки, це людина, яка дивиться в майбутнє. І, як то кажуть, життя прожити не поле перейти, ми не можемо розуміти, які можуть ризики виникнути в майбутньому. І заздалегідь
все це врахувати і прописати в договорі, в цьому шлюбному, всі ці майнові питання. Це, на мою думку, дуже зручно і потрібно цим займатися. Однак, стосовно практики, це лише поодинока практика, коли люди дійсно звертаються за цим питанням. І це, перш за все, виникає в двох випадках. Або дійсно у людей є певний такий майновий статус, що вони чітко розуміють, що вони можуть щось втратити і чимось ризикують. Або це дуже молоді, юні люди, на яких, скажімо, батьки певну частину свого майна переписали, і батьки розуміють цей ризик, і вони всіляко намагаються вплинути на молодя для того, щоб вони уклали цей шлюбний контракт, для того, щоб в майбутньому всяке буває, якщо будуть розлучуватися, щоб уникнути тих чи інших питань. Ну, але все ж таки, якщо люди отримують якесь майно, наскільки я розумію, до офіційного шлюбу, то воно залишається з ними. Можна прописати і таким чином в шлюбному договорі, що навіть майно набуте, яке було набуте до шлюбу, воно може після розлучення вже розглядатися, наприклад, як спільна сумісна власність або там спільна часткова. Тобто всі ці домовленості, вони дуже широке коло можливостей щодо передбачення тих чи інших положень в шлюбному договорі. Все це можна прописати. Тобто, якщо за замовченням, то дійсно потім, коли розлучуються люди, вони звертаються до суду, і тут немає ніяких питань. Це, що було набуте до шлюбу, воно лишається за тією стороною, яка була власником цього майна до шлюбу. Але шлюбний договір дозволяє прописувати будь-які моменти. Навіть після розлучення в шлюбному договорі можна прописати моменти утримання. Це, наприклад, утримання дітей спільних, тобто виплата аліментів, або утримання одного з подружжя, тобто виплати йому якоїсь фінансової допомоги вже після розлучення. Тобто, щоб друге подружжя, наприклад, боялося вже розлучення, і може це навпаки буде тримати разом? Ну, мені здається, коли стосується певних почуттів і спільного життя, тут же шлюбний договір він не втримає, скоріш за все, щоб там не було передбачено. Дійсно, хтось, можливо, буде жалкувати, що він його вже підписував з такими умовами, не дуже для себе зручними. Однак, на що слід звернути увагу, що шлюбний договір також можна визнати недійсним, якщо він суттєво ставить одну сторону в дуже таке погане майнове становище. Тобто, він повинен бути плюс-мінус рівний в правах і обов'язках між сторонами. Добре, коли його можна підписувати, коли його потрібно, так, наприклад, якщо хтось зацікавився, безпосередньо коли вкладає шлюб, чи можна вже і будучи в шлюбі? Законодавством передбачено чітко два випадки, що можна укладати шлюбний контракт особи, які мають намір одружитися, тобто вже фактично подали заяву до РАЦУ про одруження, або ті, які вже перебувають у шлюбі. Щодо моменту вступу в дію цього договору, якщо це особи, які ще не одружилися, а лише подали документи до РАЦУ щодо одруження, то вони можуть вже піти до нотаріуса, скласти шлюбний договір, і він набуде чинності з моменту реєстрації шлюбу. Якщо особи перебувають у шлюбі, в будь-який момент, незалежності від стажу такого шлюбного, вони можуть звернутися до нотаріуса і врегулювати ці всі питання. Ну і також важливо зазначити, що не поширюється, тобто неможливо підписати шлюбний договір, так званим, як зараз кажуть, це цивільний шлюб. А чому ні? Однак, оскільки цивільний шлюб, це, по-перше, не дуже таке коректне висловлювання, воно є на слуху. Однак, правильно, так як передбачено законодавством, це особи, які проживають спільно без реєстрації шлюбу. І фактично, якщо закон встановлює умови підписання шлюбного контракту, що особи або вже подали заяву до РАЦУ, або перебувають у шлюбі, тобто особи, які проживають разом або без реєстрації шлюбу, не мають права підписувати і укладати між собою шлюбний контракт. Тобто у них такого права не виникає. Однак, як передбачено законодавством, все одно зараз певним чином ці відносини прирівнюються до шлюбних, і питання поділу майна також потім може виникати. Однак в них такого інструменту, як шлюбний договір, на жаль, немає. Тобто, якщо люди планують придбати якесь собі майно, так, і в даному випадку, якщо цивільний шлюб, то їм потрібно все ж таки ділити його навпіл, прописувати це в договорі, так? Ну, це в окремому договорі, можливо, прописувати. Тут слідко буде зазначати, якщо вони дійсно в цивільному шлюбі, на чиї кошти це придбавалося, яким чином це придбавалося, тобто, хто є фактично власником.
найчастіше виникає ситуація щодо якогось дорогого майна, тобто це нерухомість або рухоме майно, автомобіль. І в даному випадку буде трохи простіше, оскільки все майно, яке потребує державної реєстрації, там фактично зазначається той власник, який його придбавав. Іншому потрібно ще буде дуже, ну, так складно доводити, що він також якусь там або фінансову участь у цьому брав, або не фінансову, оскільки під час питання поділу майна можуть враховуватися не лише фінансова участь в тих чи інших питаннях. Наприклад, може бути ситуація, що чоловік заробляє кошти, він фактично годує всю сім'ю і придбаває все майно, яке є, а жінка, вона займається домогосподарством. І фактично оцією своєю такою допомогою вона дає можливість чоловіку заробляти кошти. Якщо не буде її, то йому також потрібно буде займатися господарством, фактично в нього не буде можливості. Тобто в даному випадку також вона може претендувати такою своєю участю в цьому на певну частку в цьому майні, яке було куплено і фактично, можливо, було оформлено на одного з подружжя, ну, якщо ми кажемо про шлюб, то, але вона може також на нього претендувати певним чином. Ми так плавно від шлюбного контракту перейшли на цивільні шлюби, так? І, зокрема, якщо повернутися до шлюбного контракту, наскільки я зрозуміла, там можна зазначити не лише те, що потрібно реєструвати, а і, зокрема, вилки, виделки, тарілки і так далі, так? Повністю все, що може бути, наприклад, можна прописати таким чином, що все, що певним чином можна віднести до жінки, тобто це жіночий одяг, там косметика, парфюмерія, інші якісь прилади, які може використовувати сама жінка, це може належати жінці. Все, що відноситься там до чоловіка, наприклад, інструменти якісь, вони будуть належати чоловіку. Також окремо бувають певні якісь захоплення. Я в своїй практиці зустрічав, що людина каже, я полюбляю живопис, купляю для себе якісь дорогі картини, і мені б дуже потім не хотілося, якщо буде розлучення, щоб ці картини ми могли там ділити. Тобто я хочу, щоб в будь-якому випадку ці картини залишилися зі мною. І таким чином можна прописати, що все, що стосується там мистецтва, живопису, це все, наприклад, належить чоловіку в даному випадку. А все, що стосується там ювелірних якихось прикрас, це буде належати жінці. Знаємо, що миколаївці користуються такими послугами щодо укладання шлюбного контракту. От, зокрема, мені написала Євгенія Пишняк, вона зазначає, що вкладання шлюбного контракту є досить таке правильне рішення. Вони з чоловіком одружені 18 років, і 18 років назад вони підписали цей договір. І не переживають, як то кажуть, що буде в разі чого. Так? Взагалі, чи часто ви стикаєтесь з такою практикою, що люди хочуть підписати шлюбний контракт? Ну, особисто я не дуже часто, за мою практику, лише було декілька. Я думаю, адвокати більше про розірвання дізнаються. Ну так, коли вже виникають якась проблема, звертаються до адвоката. Скоріше за все, коли хочуть укласти шлюбний контракт, то погугливши в інтернеті, можна побачити, що цим займається перш за все нотаріус і звертатися безпосередньо до нього. Але звертаються також і до юристів, і до адвокатів. У моїй практиці було ще декілька таких ситуацій. В цілому я можу там порівнювати і аналізувати, як роблять мої знайомі, друзі, близькі, родичі, то практики такої не було. Але також можу погодитися з Євгенією, що це дійсно корисно, і я в цьому нічого не вбачаю. Особисто, на мій погляд, я не бачу сенсу казати про те, що якщо один з подружжя пропонує, наприклад, укласти шлюбний договір, то тут вже якийсь є ризик або майбутнього розлучення, або почуття пропали. Скоріше за все, це є правильний такий крок на майбутнє. Ну і пункти, я так розумію, можна буде з часом змінювати, так? Так, можна за взаємною згодою будь-які пункти змінити, але знову ж таки потрібно буде розуміти чітко, які ви самі пункти укладаєте одразу, тому що якась кількість часу вона пройде все одно, і, можливо, та сторона, для якої буде вже більш вигідні умови, вона навпаки буде казати, що ні, я вже нічого змінювати не хочу, мене все влаштовує. Однак зміна будь-яких пунктів, вона можлива так само, за взаємною згодною сторін і за нотаріальним посвідченням підписів. Я вам дякую за те, що ви до нас завітали. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні ми говорили про шлюбний контракт, і до нашої студії завітав Дмитро Слободянюк. Ще раз вам дуже дякую, що роз'яснили нашим глядачам взагалі, що це за договір і коли його варто укладати, і які нюанси укладання цього договору. Я думаю, ви над цим вже замислилися.